Це ворожа техніка, яку перебила наші хлопці. Ось їхня одна пушка. Далі техніка. Це все знищено. УАЗики з буквами В. І інші автомобілі з буквами В. Тепер вони можуть тільки в одне місце собі це засунути. Або ми допоможемо їм це зробити. А мрію нашу прекрасну ми зробимо ще краще і відбудуємо її. Хочу вам показати, ще не показував. Це мій друг Діма. Це монах. Це та людина, яка допомогла Ірпеню, допомогла Бучі, Ворзелі, Гостомелі, який всі дні воював, командир 80-ки. Це дійсно наш герой. Слава Україні! Слава Україні!